Китай запустив супутник, щоб дослідити темний бік місяця. Космічний апарат назвали «Сорочий міст». Він прийматиме інформацію від зонду, що досліджує невидиму частину супутника Землі, і передаватиме її у центр управління. Це перший у світі комунікаційний супутник, який працює на такій відстані. Вже наступного року китайці хочуть запустити у космос власну орбітальну станцію. А до 2030-го Китай має амбітні плани посісти перше місце серед космічних держав.